Диктатори на тарілці. Харчові уподобання світових катів. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дещо незвичне – гастрономічні звички диктаторів. Протягом історії деспоти виявляли свої рідні, а часом і зовсім дивні харчові звички. Хтось із них занурювався у надмірну розкіш, інші ж обмежувалися вузьким колом страв. Харчові уподобання часто відображали особистість кожного узурпатора, статус, стиль правління та відносини з народом. Саме тому вивчення їх кулінарних практик може дати нам уявлення про складний і часто викривлений світогляд тиранів. Тож подивімося, що у кожного з них було на тарілці. Не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео про історію їжі, кулінарні традиції різних народів і гастрономічні уподобання людей упродовж віків. Адольф Гітлер. Самопроголошений вегетаріанець Адольф Гітлер регулярно вживав яйця, вівсянку, тушковані фрукти, салати та супи. Він вважав м'ясо відразливим і не бажав їсти мертві тіла. Цікаво, що до того, як Гітлер відмовився від м'яса, людина, яка відповідальна за розв'язання Другої світової війни та здійснення Голокосту, любила молодих голубів, начинених печінкою, язиком і фісташками. Під час війни Гітлер мав групу з 15 жінок, які пробували його їжу, щоб переконатися, що вона не отруєна. Особливою є не лише дієта фюрера, але й його жахливі манери за столом. Диктатор страждав від метеоризму і гриз нігті за столом. Німецький солдат, який обідав з диктатором, розповідав, що деспот їв надмірну кількість солодощів. Він зазначав: «Гітлер їсть швидко, механічно. Для нього їжа – це лише необхідний засіб для виживання». Не дивно, що Гітлер страждав від розладів травлення, віддаючи перевагу супам і картопляному пюре в останні дні у бункері. Ніколае Чаушеску. Румунський правитель Ніколае Чаушеску проявляв дивні манери за столом. Під час офіційних заходів комуністичний диктатор нерідко кидав їжу, подану йому, на підлогу, а потім штовхав її якомога далі. Він також був відомий тим, що приносив власну їжу на офіційні зібрання, навіть коли це стосувалося іноземних лідерів. Коли обов'язки змушували його від'їжджати за кордон, Чаушеску подорожував з хіміком-інженером, який перевіряв все, що диктатору подавали, у мобільній лабораторії. Дієта Чаушеску була простою. Він любив дотримуватися розпорядку, щоденно плануючи свої прийоми їжі на один і той самий час. Політик споживав багато овочів, молочних продуктів і не був фанатом газованих напоїв або шоколаду. Однією з улюблених страв диктатора була вегетаріанська лазанья, прикрашена сметаною та збитим яйцем. Чаушеску любив курячі рагу з цілої птиці, включно з головою, ногами та дзьобом. Бенітто Муссоліні. Муссоліні був засновником італійської фашистської партії та керував країною у першій половині ХХ століття. Режим диктатора характеризувався авторитаризмом, політичними репресіями та насильством. Під час Другої світової війни Муссоліні вступив в альянс із нацистською Німеччиною, оголосивши війну Америці у 1941 році. Однак, навіть бувши завзятим націоналістом, він не відчував пієтету до італійської кухні. Натомість його улюбленою стравою був салат, заправлений сирим часником і политий олією. Така страва, на думку Муссоліні, була корисною для серця. Муссоліні намагався замінити італійську пристрасть до пасти новим відчуттям національної ідентичності, зосередженої навколо вирощування рису. Перед Другою світовою війною Муссоліні прагнув збільшити сільськогосподарську самодостатність Італії, зменшивши залежність країни від імпортного борошна, одного з ключових інгредієнтів пасти. Сказати, що італійці не були вражені ідеєю відмовитися від улюбленої пасти, не сказати нічого. Фактично, паста ледь не стала символом антифашистського руху. Мао Цзедун. Під час свого правління лідер комуністичної партії Китаю був причетний до геноцидних акцій в рамках політики Великого Стрибка та культурної революції. Вони призвели до загибелі мільйонів людей у самій Піднебесній та геноциду корінного населення внутрішньої Монголії. Мао був відомий тим, що пов'язував тепло перцю чилі з революційним запалом.
Їжа справжнього революціонера – це червоний перець. І той, хто не може витримати червоного перцю, також не здатен боротися. Якось сказав китайський диктатор німецькому комуністу Отто Брауну. Хоча Мао зазвичай любив просту їжу, була одна страва, від якої він не міг відмовитися – червона тушкована свинина. Диктатору подавали свинячий живіт, тушкований з карамелізованим цукровим соусом і шаосінським рисовим вином. Китайський уряд навіть розробив офіційний рецепт цієї страви, щоб уникнути підробок, які могли б зіпсувати асоціацію з товаришем Мао. Муаммар Каддафі. Протягом своїх 42 років при владі деспот підтримував бойовиків, терористів та брав участь у різних конфліктах у Чаді, Судані і Єгипті. Як завзятий ісламіст, він заборонив продаж алкогольних напоїв у Лівії відразу після приходу до влади. Каддафі відомий лише одним специфічним гастроуподобанням – любов'ю до верблюжого молока. Попри те, що верблюже молоко багате поживними речовинами, напій жахливо впливав на травну систему Каддафі. Як і Гітлер, він був відомий надмірним метеоризмом. Однак диктатора це зовсім не бентежило. Авторитарний лідер також любив варений горб верблюда з кускусом. Пол Пот. Пол Пот був лідером червоних кхмерів, комуністичного руху, який повалив уряд Камбоджі наприкінці 20-го сторіччя і створив нову соціалістичну державу. Під час свого правління з 1976 по 79 рік так званий революціонер намагався перетворити Камбоджу на аграрне суспільство. У хід йшли типові методи диктаторських режимів – масові переселення, примусова праця та геноцид 3 мільйонів людей. Порівняно з іншими диктаторами, дієта Пол Пота була менш розкішною. Кривавий лідер їв фрукти, свинину та оленину. Він також любив китайські бренді та вино. Однак, враховуючи те, що його народ був змушений їсти тарантулів для виживання, раціон Пол Пота можна навіть назвати розкішним. Цікаво, що Пол Пот любив насолоджуватися тушкованою коброю. Щоб приготувати цю страву, кобрі треба було відрубати голову і залишити на сонці для висихання. Це, як вважалося, видаляло залишки отрути з її тіла. Змію потім рубали та змішували з арахісом. Далі суміш поєднувалася з лимонною травою, гірким виноградним листям та меленим імбиром. Страву тушкували на воді у горщику понад годину. Кім Чен Ір. Правління Кім Чен Іра, верховного лідера Північної Кореї з 1994 по 2011 рік, характеризувалося репресіями та пропагандою, які піднесли його до майже божественного статусу. Політика його режиму призвела до голоду та важких економічних умов звичайних корейців. А проте, поки народ страждав від нестачі їжі, правитель розкошував. Скупий диктатор славився надмірністю та ненаситністю. Що ж хотів бачити шановний лідер у своєму меню? Холоднокровний гурман насолоджувався шматочками сашимі, вирізаними з живої риби. Диктатор також захоплювався вишуканими винами і зібрав колекцію з 10 тисяч пляшок. Крім того, Кім Чен Ір любив коньяк Хеннесі, який коштував країні приголомшливих $650 тисяч на рік. Гроші не мали значення для Кім Чен Іра. Диктатор посилав свій персонал до Таїланду за папаями та манго, до Китаю за виноградом та до Узбекистану за ікрою. Цікаво, що правитель Північної Кореї заснував інститут, де найкращі лікарі країни працювали над різними способами продовження його життя. Один із лікарів, який утік до Південної Кореї, розповів, що колись у відділі, який займався харчуванням Кім Чен Іра, було близько 200 дієтологів. Кім Чен Ін. Після смерті Кім Чен Іра його син Кім Чен Ін взяв на себе роль верховного лідера Північної Кореї та продовжив диктаторський режим свого батька. Лідер країни відчуває особливу пристрасть до швейцарського сиру через те, що тривалий час здобував освіту у Швейцарії. Як наслідок, диктатор страждає від зайвої ваги та ожиріння. У гастроуподобаннях Кім Чен Ін пішов стопами батька. Поки північнокорейці стикаються з серйозною нестачею їжі, огрядний тиран насолоджується суші, супом з плавців акули та смаженою куркою. Також він курить і зловживає алкоголем, віддаючи перевагу віскі Джонні Уокер. І, звичайно, нікого не здивує те, що він любить російську горілку, коньяк Хеннесі та шампанське. Кім Чен Ін також не проти пригубити зміїне вино. Фідель Кастро.
Відповідальний за встановлення комуністичного уряду на Кубі, Кастро керував країною як прем'єр-міністр і згодом як президент. Хоча Кастро вжив деяких заходів для зменшення нерівності та покращення доступу до охорони здоров'я та освіти, він більше відомий своїми репресивними заходами, які обмежували особисті свободи громадян. Кубинський диктатор любив ласувати імпортованими м'ясом, сиром та оливками, більшість з яких надходили зі Сполучених Штатів, країни, яку Куба вважала своїм заклятим ворогом. За словами Еразмо Ернандеса Леона, який колись готував для Кастро, диктатор міг не їсти весь день. Не було рідкістю і те, що Кастро сам собі готував спагетті пізно вночі. Кастро любив солодощі, молочні коктейлі і морозиво. Пристрасть диктатора до морозива майже призвела до його вбивства, коли оперативник ЦРУ намагався підсипати отруйну пігулку в його молочний коктейль. Пристрасть Кастро до солодощів була настільки сильною, що він замовив будівництво одного з найбільших у світі кафе морозива. Заклад під назвою «Копелія» у Гавані залишається відкритим і до сьогодні. Йосип Сталін. Ключова фігура комуністичної партії СРСР, відома своїми політичними репресіями, чистками, геноцидом та масовими порушеннями прав людини. Сталін народився у Грузії, тож мав особливу прихильність до кухні своєї батьківщини. Узурпатор любив насолоджуватися грузинськими винами, маринованими сирами та м'ясом. Він також полюбляв рибу нельму. Примітно, що дід Владіміра Путіна, Спірідон Путін, служив одним з особистих кухарів Сталіна. Комуністичний лідер любив ділитися своєю пристрастю до грузинської кухні з іншими, влаштовуючи 6-годинні вечері та пиятику. Щоправда, небагато гостей могли впоратися з надмірним вживанням алкоголю, яке супроводжувало ці розкішні банкети. Іді Амін. Екс-президент Уганди любив смажену козлятину, маніок і пшоняний хліб. Будучи у вигнанні в Саудівській Аравії, він налягав на страви з ресторану KFC, а до цього поїдав до 40 апельсинів на день, вважаючи їх природною віагрою. Ходять також чутки, що він був канібалом. Утім, його кухар це заперечував. Але набагато достовірніше те, що в якийсь період свого життя він був фанатом усього британського і взяв за правило влаштовувати чаювання о 5-й годині. Ну що, ви б з такою дієтою, як у цих нелюдей, витримали б клепку? Якщо вам сподобалося відео, але цього мало, рекомендуємо книгу Вітольда Шабловського «Як нагодувати диктатора», що виходила українською мовою у видавництві Старого Лева. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося, і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захопливі історії про їжу, кулінарні традиції та історію світової кухні. Побачимося!